ході цієї прес-конференції, що я відчув. Насиченість політичного сезону, який почався цієї осені, визначається тим, що раніше, коли слухаєш колег, думаєш, вони вже все сказали, і тобі практично залишається тем, на які можна говорити. А зараз, от при всьому широкому охваті Віктором Сергійовичем і в вступному слові Вадимом Юрійовичем тематики, все одно залишилося безліч тем, про які слід ще сказати. Отже, справді цей осінній сезон є надзвичайно насиченим, динамічним, і зрозуміло, що така його турбулентність визначається наближенням президентських виборів. Отже, кілька обставин, кілька фактів, які з нами трапилися протягом вересня. Для мене були знакові два дні. 20 вересня президент України виступив з останнім своїм посланням до Верховної Ради в межах його цієї каденції, а 21 вересня на форумі нового економічного курсу Юлія Тимошенко представила своє бачення розвитку економіки України і перспектив виходу її з того провалу, в якому вона знаходиться. У виступі президента, на що я звернув увагу, він як досягнення подавав цілий ряд символічних речей. Декомунізацію, запровадження в армії нової форми вітання «Слава Україні! Героям слава!». Хоча добровольчі військові з'єднання так віталися, починаючи з березня 2014 року. Звичайно, величезну увагу президент приділив Томосу про автокефалію. Це теж трапилося буквально протягом місяця, певною мірою ігноруючи той факт, що рух до автокефалії українська церква і українське суспільство здійснювало щонайменше останні 27 років з набуттям Україною незалежності, а до цього починаючи з часів ще Петра Сагайдачного. Я ще по виступу президента. Тобто, все він сам показав, що все було дуже спресовано, все подається, що називається, в останню хвилину, що і є свідченням того, що фактично це все-таки передвиборчі прийоми, а не реалізація послідовної і продуманої патріотичної політики. Тимошенко на своєму форумі, це більш такий широкий форум, про патріотизм говорила набагато менше. Вона зосередилася на абсолютно практичних речах, серед яких найважливішим, як на мене, це моя суб'єктивна оцінка цієї промови, є інвентаризація тих реальних ресурсів, які потрібні для здійснення щодо виходу української економіки з кризи. І от серед цього інвентарного списку, він дуже великий, я його детально зараз наводити не буду, це і зміна ролі Національного банку. І намагання поставити питання в такий спосіб, що українська економіка, українське підприємництво будуть розкріпачені і лібералізовані через зміну кредитно-грошової політики, коли фактично державні ресурси будуть спрямовані на зрозуміле і послідовне кредитування підприємницьких ініціатив, передусім малого і середнього бізнесу. Зрозуміло, що це йдеться і про деолігархізацію, демонополізацію основних сфер української економіки. В той же день урядом був представлений бюджет, теж 21 вересня. Фактично ці дві промови відбувалися паралельно. Гройсман в парламенті представляв бюджет, Тимошенко на своєму форумі представляла новий економічний курс. І от що ми побачили в пропозиціях цього уряду по бюджету? Очевидно, знов на мою суб'єктивну думку, бюджет все ж таки ця влада подає як свій останній бюджет. Тобто вона вже туди закладає всі механізми утилізації національного надбання країни. Передусім, от давайте поглянемо на таку просту річ. Президент давно нам говорить про необхідність заміни податку на додану вартість на податок на виведений капітал.
Можливо, це чудово, економісти скажуть, це краще. Але яким чином у нас, ви пам'ятаєте, так, ПДВ становить близько третини бюджету. Яким чином у нас спочатку подається бюджет, а закон про податок на виведений капітал, тобто один з головних елементів бюджетної бази, ще парламентом не прийнятий. В бюджеті уряд фактично навіть без в законі, в проєкті закону про бюджет, навіть без погодження з бюджетним комітетом, намагається дозволити сам собі управляти ним в ручному режимі, перекидаючи видатки по ходу, що називається. Значить, знов таки, в бюджеті, як на мене, завищена дохідна база, занищений рівень інфляції, але уряду на те байдуже, тому що він робить формальний крок, йому треба якомога швидше вирішити питання з бюджетом, ну, для того, щоб в новий рік входити уже з зрозумілими для себе фінансовими схемами, які, очевидно, ще будуть ускладнюватися через неймовірне ускладнення стосунків внутрі правлячих, всередині правлячих спільнот. Вони, я вже сказав, борються за останній ресурс. Тим часом голова держави їде в Організацію Об'єднаних Націй, виступає на Генеральній асамблеї ООН, і так стається, що зразу за ним виступає президент братньої сусідньої Польщі. Я розумію всю певну іронію щодо братньої з огляду на останні наші проблеми у взаєминах з Польщею з точки зору політики і історичної пам'яті, але Польща і поляки залишаються для нас і ринком праці, і дуже важливими воротами до інших європейських країн, ну і врешті-решт важливим торгівельним партнером. Так от Дуда говорить про те, що в випадку України, в випадку з агресією Російської Федерації щодо України, мало місце порушення Будапештського меморандуму. І говорить про необхідність відновлення територіальної цілісності, спираючись на на гарантії Будапештського меморандуму. Президент у своєму слові жодним чином не згадує про Будапештський меморандум. Ну, щоправда, і про Мінський процес так само немає виразної згадки, хоча ми пам'ятали про те, що він кілька років підряд нам говорив, що в Мінську немає альтернативи. Це очевидний глухий кут і, як на мене, очевидний, ну, я дуже м'яко висловлюся, недогляд президентських спічрайтерів в тих наших взаєминах, які виникають з нашими сусідами. Тепер ще раз щодо Томосу. От я певною мірою парадоксальним чином зайду знову до цього питання, повторюся. Сьогодні була велика прес-конференція Тимошенко. Вона була присвячена намаганням нашої дорогої влади, дорогою в прямому розумінні цього слова, бо в бюджеті, про який я згадував, видатки на утримання влади у нас традиційно збільшуються. Отже, її, хоча йшлося про газотранспортну систему, запитали про її позицію фракції «Батьківщина» і партії щодо Томосу. Зрозуміло, що це було певною мірою замовне питання. Вона чітко відповіла, що абсолютно ця політична сила стоїть на засадах необхідності запровадження в Україні автокефальної помісної церкви, і тут же пояснила природу ось таких от постійних закидів на адресу партії і її особисто. Річ у тому, що на сьогодні вже виглядає цілком очевидним, що основним конкурентом Юлії Тимошенко на прийдешніх президентських виборах, які фактично розпочалися, буде фактично проросійська спільнота політиків. Ну, от Віктор Сергійович згадував про те, що Путін і Порошенко мають змогу і домовляються як найкращим чином. Отже, два суб'єкти – проросійська спільнота і українська олігархічно-кланова система, яка, слід віддати належне, креативно і, я б сказав би, інноваційним чином намагається вплинути на результати
результати виборів на тих, хто пройде в другий тур, і через такі інструменти, як шоумени, як діячі естради. Тобто в нас це привноситься вже така додаткова сюжетна лінія у ці вибори, але знов таки, якщо подивитися за макро ознаками, такими великими, широкими, так, то зрозуміло, що є два суб'єкти. Тимошенко з її союзниками і Російська Федерація з її союзником російською мафією. Ось в таких непростих розкладах ми зараз продовжуємо політичний сезон. І, щиро кажучи, думаю, що це тільки зав'язка тих сюжетів, які ми з вами будемо досить інтенсивно обговорювати до Нового року, як найменше. Прикро про це говорити, але не сказати не маємо права. Ми, очевидно, будемо зіштовхувати ситуацію, коли силове протистояння, яке на виборах так в тій чи іншій формі мало місце завжди. Отут це буде озброєне протистояння. І будемо ще пам'ятати ту обставину, що фактично на сьогодні Україна поділена на ряд феодів, як за територіальною ознакою, так і за ознакою галузевою. Так, хтось кришує ліс, хтось кришує бурштин, хтось кришує газ. І от ці люди, які вже ввійшли в систему таких феодально-економічних взаємин, вони будуть захищати своє, як справжні феодали. Звичайно, з лицарями їх порівнювати не хочеться, але будемо мати ситуацію, коли боротьба за владу означатиме боротьбу за кормову базу для популяцій оцих от різних зацікавлених галузевих і територіальних спільнот. Тому Україну зараз ставлять буквально на випробовування щодо міцності. І якщо вдасться все-таки відповідальним політичним силам, які мають розгалужені структури, мають ідеологічну базу, вивести це на рівень ідеологічної, а не воєнної кампанії, то це буде майже дивом, але я сподіваюся на таке диво.